Доброго ранку усім, хто до нас приєднався. В ефірі новини у файному ранку. За добу у Тернополі народилося 12 дітей. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 3 дівчинки і 3 хлопчиків. Про це нам повідомила чергова медсестра Наталя Ятищак. У перинатальному центрі мати і дитина, що в центрі міста, також народилося 6 діток, 3 дівчинки і 3 хлопчиків. Про це нам повідомила чергова акушер Марія Дем'янчук. За добу пожежники тричі виїжджали на виклики. У Тернополі на вулиці Київській загорілося сміття у металевому контейнері. Під Волочиську горіла суха трава та сміття на відкритій території. В селі Лисичинці під Волочиського району пожежа житлової будівлі. Травмованих немає, повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Черговий управління цивільного захисту Василь Трач розповів, що ніч була спокійною. Але вчора в день о 17:10 біля села Серединки у меліоративному каналі виявили труп місцевого жителя. Сьогодні у Тернополі 99 разів карета швидкої допомоги виїжджала на виклики. 18 осіб госпіталізували. За добу було 201 виклик. Загалом в області 491 раз викликали невідкладну допомогу. Люди зверталися до медиків швидкої через температуру тіла, тиск і судоми. Старший лікар зміни Ігор Пухальський розповів, що цієї ночі були 3 виклики швидкої до людей, яких побили. О 23-й годині виклик на Корольова. Чоловік побив жінку, її доправили до першої лікарні із закритою травмою живота. На Злуки, Валюрі, у 21-річну жінку запустили бокал. І це сталося о 4-й ранку, 42 хвилини. 23:30 в Абриколі 22-річного чоловіка побили. У нього струс мозку і він доправлений до лікарні. Сьогодні з 9 до 13 у Тернополі в будинках за адресою вулиця Академіка Студинського приватний сектор у зв'язку з ремонтними роботами не буде електропостачання. Про це повідомила Мар'яна Зварич, прес-секретар міської ради. Сьогодні в Тернополі о 14:30 на 2 локаціях – в правовому ліцеї номер 2 та на території церкви Василя Великого, що на вулиці Новий Світ, 14, відкриють першу в Україні соціально-спортивну школу від фонду «Реал Мадрид Іспанія» спільно з громадською організацією «Епіцентр дітям». Президент цієї організації Ярослав Несторович розповів, що школа безкоштовна, вона працюватиме для дітей-сиріт, напівсиріт із малозабезпечених та багатодітних сімей. У ній наразі займатимуться 105 дітей. На відкриття соціально-спортивної школи приїде уповноважений посол клубу «Реал Мадрид», володар Суперкубка УЄФА, футболіст Альваро Арбелоа. До відкриття школи приурочили іще одну спортивну подію – футбольний матч дружби. Він відбудеться о 16:30 в Великих Гаях на центральному стадіоні. Тут зустрінуться 4 дитячі команди. Кожну з них очолюватимуть українські та іспанські футболісти-професіонали. Це В'ячеслав Свідерський, Едуард Цихмейструк, Едвін Конго, Хосе Луїс Кабрера. Про це нам повідомив президент громадської організації «Епіцентр дітям» Ярослав Нестерович. Сьогодні у тернопільській школі номер 3 міністр закордонних справ України Павло Клімкін, який відвідає Тернопіль, зустрінеться з учнями та вчителями. За словами директорки школи Надії Будій, міністр розкаже дітям про результати міжнародного проєкту «Книга добра». Учні ж школи репрезентуватимуть свої соціальні проєкти. Зазначу, міжнародний проєкт «Книга добра» стартував 8 лютого 2017 року. Його підтримали Міністерство закордонних справ України, Естонії та Угорщини. Книгу розповідей про добрі вчинки створювали з благословення кардинала Любомира Гузара. З 3000 надісланих дітьми і дорослими з України оповідей та 40 000 ілюстрацій відібрали 50. Книгу добра писали в Естонії на черпаному спеціальному папері, виготовлену з бавовни і трав. Таких ексклюзивних книг створили сотню. Надрукували також 10 000 копій. 9 грудня 2017 року книгу добра в Києві репрезентував президент України. А 8 серпня цього року міністр закордонних справ разом з українськими дітьми подарували книгу добра у Ватикані папі Римському Франциску. Зазначу, що учні шкіл можуть приєднатися до цього проєкту, ставши його учасниками, відвідати інші країни як посли книги добра. Інформація про це є на сторінці Facebook «Книга добра». Завершився тиждень, який був присвячений Міжнародному дню людей похилого віку. І вчора наша журналістка Марта Журавель побувала на танцях.
Захід почався із виступу учасників проекту. 13 жінок танцюють іспанський танець «Фламенко». Танець дуже цікавий. Спочатку трішечки вагалися, комусь не вдавалось, комусь не вдавалось, але нічого. Репетували, збирались на заняття і врешті-решт танець удався. Дуже нам сподобався цей танець. Готувалася, ну, взагалі-то довго, мабуть. Я тільки там 2 місяці. Ну і за 2 тижні я десь там трошки усвоїла, хоча я і не танцюю, я більш співаю. Ну і що вам сказати, костюми тільки свої. Нам нічого не давали, хіба що цю от розочку. Це дуже подобається, я в захваті. Ми з ними вчили різні напрямки хореографії, там ми і вальс танцювали, і фламенко. Сьогодні ми показали це як підсумок нашої роботи. Вони всі хочуть далі танцювати, вони всі дуже ожили, вони дуже відповідально віднеслися сьогодні до цього виступу. Це для них такий артистичний досвід, тому їм дуже всім сподобалось, вони молодці. Далі – концерт. Концерт з нагоди святкування першої річниці соціальної ініціативи «Єднання поколінь» почали із вручення подяки усім людям, які підтримали існування проекту протягом року. Загалом подяки вручили більше як 70 людям. У програмі концерту – виступи запрошених виконавців та учасників ініціативи «Єднання поколінь». Це виступ хору, який складається з учасників соціальної ініціативи. Святкуємо річницю створення соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Нам сьогодні рік, нам 12 місяців. Сьогодні в нас урочиста програма, концерт, у нас виступи учасників соціальної ініціативи і дітей, шкіл, учнів, зокрема. Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини. І до новин спорту. На Тернопільському міському стадіоні відбувся матч 12-го туру 2-ї ліги. Грали футбольний клуб «Нива» Тернопіль та футбольний клуб «Калуш». Матч закінчився з рахунком 1-2. Перемогли гості з «Калуша». На 45-й хвилині матчу гол у ворота команди «Калуша» забив гравець «Ниви» Ігор Гатала. Дмитро Скакун, гравець «Калуша», на 46-й хвилині забив м'яч у ворота команди з Тернополя. Ударом на 49-й хвилині Данило Книж встановив остаточний рахунок матчу – 1-2. Тренер команди «Калуша» Василь Малик розповів, що роботою своїх гравців у другому таймі задоволений. У нас досить молода команда. Задоволені. 3 очками і задоволені другим таймом. Трошки на повишених тонах поговорили в роздягальні в перерві. І я бачу, хлопці дослухали, зрозуміли, що вимагається від них. Прискорили гру і, в принципі, це дало результат. Ну, з Нивою ніколи не просто грати. Просто ми вже знаємо, як Нива грає, і старалися запобігати тим моментам, як вони починають атаки, як вони стараються закінчувати. Вадим Боженко, тренер «Ниви», повідомив, що причиною поразки команди з Тернополя є розконцентрація футболістів на початку другого тайму. Ми просто провалили початок другого тайму. Так, був сумбур на початку гри в першому таймі, хвилин 15, нам не вдавалося взяти м'яч під контроль. Потім наладили гру, забили гол. Ну, так трапилося, що футболісти з роздягальні вийшли і десь розконцентрація, і просто провалили початок другого тайму. Не можна такі ігри програвати, тим паче вдома. Ну, скажу так, що треба тримати удар. Будемо рухатись далі. Другого випадку нема. Треба їхати і обігрувати мене.
Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Такими були новини. Файного ранку в понеділок.